Тривожні новини продовжують надходити зі Східного фронту. Україна в біді. Брат не відступає від воріт. Його натиск відчутний по всій Україні. Зокрема, у Вінниці шукали виробників бракованих бронежилетів, а ще 75 бійців батальйону територіальної оборони повернулися додому із ганебним записом у військовому квитку. Доброго вечора, це підсумки тижня. Далі розкажемо. Нові втрати кривавої війни. Дезертири чи герої? Бійці батальйону територіальної оборони зі скандалом повернулися додому. Сучасний рентген в подарунок медичному центру. Вінниця провела в останню путь підполковника прикордонної служби Євгена Пікуса. 25 серпня під час бою з групою російських диверсантів прикордонник при наданні допомоги бойовим побратимам, які потрапили у засідку, отримав смертельне поранення. Куля влучила у голову, не лишивши жодного шансу на порятунок. А за 4 дні до смерті президент України нагородив підполковника медаллю за військову службу Україні. За особливу мужність та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та вірність військовій присязі. У вересні Євген Пікус мав би святкувати свій 35-літній ювілей. Він був керівником прикордонної служби. Останні 1,5 місяці перебував у зоні АТО. Сюди був цілеустремлений і жорсткий, як камінь стержень. Сюди АТО прийти більше не можу. Дуже боляче, дуже не віриться. Ми хочемо сьогодні сюди прийшли віддати йому шану і низько вклонитися його батькам, які виростили таких славних синів, які вклали все в нього, в цю дитину. І сьогодні вони отримали цю труну. Велике їм спасибі за виховання дітей, за те, що вони віддали найдорожче, що у них було, батьківщині. Сьогодні немає цієї людини, немає, як кажуть, майбутнього, тому що молоді хлопці гинуть. І не зрозуміло, коли це все закінчиться, і яку ще ціну нам потрібно буде за це все заплатити. 75 бійців Вінницького 9-го батальйону територіальної оборони повернулися додому. В їхніх військових квитках кульковою ручкою вписано слово «трус». Хлопці кажуть, це справа рук командира за те, що не змогли втримати атаку блокпосту і відступили. Розповідають, 2 доби їх обстрілювали з градів та танків, чудом лишилися живі, просили підмоги, але її так і не діждались. Тож вистояти не змогли, за це і поплатились. Під обласним воєнкоматом Людно рідні та близькі оваціями зустрічають солдат 9-го батальйону територіальної оборони. Герої! Герої! Вони приїхали вимагати від керівництва воєнкомату негайної ротації своїх хлопців. Кажуть, в Новоазовську 2 дні тримали оборону блокпосту. Їх обстрілювали з танків, гаубиць і градів. Та переконують, вони не відступили. Проти важкої техніки йшли з автоматами і просили про підмогу. Остання, за словами солдатів, так і не надійшла. Кинули з-під танків, нас не вивез ніхто. Ми виходили самі. День, жара, без води, без нічого. І сходу нас кинули під гаубиці. Ми тут всі, ми чудом, дивом вижили. Я був під всіма обстрілами, всі мої хлопці були. Ніхто не злякався, ні разу не відступив. Сиділи там, витягували офіцерів ранених. З автоматом, проти града, пушки, гаубиц. Міномети, танки йшли. Хлопці кажуть, про вторгнення колони важкої техніки вони доповідали командирам, але їм наче не вірили. Прийняли танковий бой з автоматами. Ми 3 рази стріляли по нього з РПГ, ми йому нічого не могли зробити. У нього була настільки сильна броня. Ми вечором рано докладили, що кордон перейшли російські танки. Нам він не вірив. Вечором речник РНБО Лисенко передавав, що танків немає в Новоазовську, хоча ми рано долажували, що танки перейшли 25 числа. У їхніх військових квитках кульковою ручкою написано «трус». Кажуть, це робота командира роти. Нарікають через те, що не змогли стримати атаку блокпосту і були вимушені відступити. Їх просто вигнали. Бачите, що написано? Я пережив там всі обстріли.
Мій особовий склад, всі живі вийшли, всі. До солдат керівництво військкомату таки вийшло і попросили прийти наступного дня. У відповідь обурений натовп вирішив взяти військкомат штурмом. Вимагають негайної ротації. Тільки що розмовляв з командиром батальйону, тільки що розмовляв. Він каже, запитайте їх, чому вони тут, а ми там знаходимося. От тільки що командир батальйону мене запитав. Тому я шерстом кажу, для того, щоб ми закінчили година-півтори, я провожу бесіди, вручаю приписи, і вони далі вибувають. Все. Та керівництво військкомату і досі не розуміє, чому приїхали ці хлопці. Напередодні керівник центру автоматизованих засобів відзвітував перед журналістами, що підмога 9-му батальйону відправлена. Батальйон знаходиться на рубежі виконання бойового завдання. Знаходиться там, тяжова техніка, тяжова зброя туди прибула. Дві години суперечок і солдат особисто приймає воєнком. У кожного бере приписне і відмічає у ньому відпустку. Тимчасову. Про ротацію решти батальйону – ні слова. Підприємства-виробники, що в мирний час випускали буденні речі, сьогодні стають на допомогу армії. Перекваліфікуватись їх змушують вимоги часу, адже, наприклад, єдине в Україні підприємство, що має ліцензію на виготовлення бронепластин, не встигає забезпечити потреби армійців у захисній амуніції. Та от зроблена продукція на перепрофільованих виробництвах не завжди виявляється якісною. Проте, що серед привезеної волонтерами захисної екіпіровки трапляються м'яко кажучи, брак, бійці АТО в Маріуполі особисто розповідали журналістам нашого каналу. Цього тижня активісти шукали виробників браку на Вінниччині. Тиврівський агромаш виготовляє браковані броньовані пластини. Це стверджують представники Вінницької самооборони. Кажуть, придбали декілька його захисних плит та випробування кулею вони не пройшли. Не витримали навіть постріл з пістолета Макарова. Взяли ми плиту, поїхали на форт, договорилися на форді, і на форді прострілили. Значить, от деформація цієї пластини. Дивіться. Ви представте, що воно робить. Ми взяли 6 плит, 5 прострілилося, одна плита, ось одна видержала. Оця плита видержала, це видержала і 7,62, 5,45. Підприємство «Агромаш» спеціалізується на виготовленні ґрунтообробної техніки. Бронежилети почали робити півтора місяці тому. За власним бажанням та на прохання влади і військових. З австрійської сталі, з якої випускають і власну продукцію, за цей час з «Агромашу» забрали понад 300 бронепластин. Перевірялося і контролювалося. І кожну партію возили на завод «Форт» і там їх прострілювали. А як так трапило, що ці прострілені були звичайним пістолетом? Ну, я не знаю, це треба докази. Яким пістолетом, з якої відстані. Наскільки я знаю, що це з СКС стріляли в них з 20 метрів. Самооборона ж звернулася у міліцію. Як доказ, принесла правоохоронцям діряві бронепластини. Порушено кримінальну справу за статтею «Випуск недоброякісної продукції». Роботу підприємства заблоковано. Ведуться слідчі дії. У випадку доведення посадовим особам їх вини у випуску недоброякісної продукції на ринок України, їм загрожує штраф від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а також позбавлення права займати посади до 3 років. Наразі вже проведено тестовий відстріл пластин «Агромашу». Стріляли із 6 видів різної стрілецької зброї. Задіяли пістолет, снайперські гвинтівки, 2 автомати та кулемет. Скільки пуль видержати? Це, 20 метрів пулемета, ребята, що ви хочете? 10 вистрілів на одну пластину, останній пулемет. І метал тримає, і він ще буде тримати. Розкажу. Ці пластини витримують отлично. Це взагалі супер пластини. Ви ж бачили, як стріляли кучка, рядом все стріляється, і вони нормально витримують. Із 10 обстріляних пластин лише в одній пробито дірку. Якщо, наприклад, попадає куля в бронежилет, міняється пластина, тому що по пластині йдуть тріщини. А тут ви подивіться, скільки зробили вистрілів, і тільки одна несе. Це може чисто попала куля в кулю. Слідство триватиме до 2 місяців. Попереду іще експертиза металу пластин. Тих, що виготовлені на підприємстві, і тих, що принесла самооборона. Її проведуть у Вінницькій філії Інституту судових експертиз. А директор «Агромашу» планує таврувати виготовлені на його підприємстві бронепластини. Наші працівники підприємства стараються робити цю роботу на совість, якісно, тому що ми розуміємо, що це таке.
Бронежилет, виготовлений з пластин Тиврівського агромашу, в середньому коштує 1000 гривень. Фахівці дають йому 4-й рівень захисту. Аналогічна захисна амуніція у вільній продажі дорожче у 3, а то й 6 разів. Київський бронетанковий завод виготовляє БТРи нової модифікації. Це результат 10-річних напрацювань вітчизняних інженерів. За усіма показниками нові БТР-3 перевищують своїх попередників. Тобто ті броньовані машини, які сьогодні стоять на озброєнні армії. Нові БТРи для потреб української армії збирають з нуля на Київському бронетанковому заводі. Майже усі комплектуючі українського виробництва. Скільки БТРів нового зразка випускає завод – державна таємниця. Але про їхнє оснащення на бронетанковому розповідають детально. Там встановлено зовсім інше озброєння, модуль спеціальний, який включає в себе автоматичну гармату 30 мм, автоматичний гранатомет, кулемет і дві ракети протанкові, які встановлюються прямо на направляючих, а ще боєкомплект внутрі. Для керування бронемашиною достатньо 3 чоловік. Розробили її харківські конструктори з бюро імені Морозова. Порівняно зі своїми попередниками, ця модель швидша, маневреніша та краще долає водні перешкоди. Він відрізняється тим, що там встановлений двигун Mercedes-Benz більшої потужності. Там встановлена коробка автомат, автоматична коробка передач фірми Allison. Машини уже випробували бійці Східного фронту, а от танки Київського заводу до них не дійшли. Тут модернізують Т-72 для іноземних армій. Вітчизняне Міноборони танки для АТО не замовляло. Але при цьому обсяги виробництва для внутрішніх потреб збільшилися на 70%. Завод працює і може працювати при заказах ще більших від України, від Бронпрома, від Міністерства оборони. Ми можемо збільшити свої випуски. І працювати в 2-3 зміни. І колектив до цього готовий. Від початку російської агресії завод переживає нелегкі часи. На вимогу президента Оборонпром налагоджує виробництво комплектуючих для військової техніки на вітчизняних підприємствах і шукає нові ринки збуту. Виробничо Росія і Україна були дуже тісно пов'язані, оскільки і за переліком комплектуючих, і за ринком збуту вони дуже сильно пересікалися. Так? Тому на сьогоднішній день дуже серйозне питання, яке ми вирішуємо, заміщення тих постачальників, що були постачальниками з Росії, це по-перше, і по-друге, пошук нових ринків збуту на ту продукцію, яка була цікава для безпосередньо Росії. По вже діючих контрактах «Укроборонпром» намагається перенести терміни поставки техніки, адже сьогодні її бракує власній армії. Ту, що пошкоджена у боях, спеціальні виїзні бригади відновлюють прямо на сході. 33 таких спеціалістів «Укроборонпром» нагородив почесними відзнаками концерну. Нова техніка цього тижня дійшла і до Вінницького військово-медичного центру. 2 сучасні рентгенапарати за 50 тисяч доларів подарували лікарні вінницькі підприємці. Обладнання хоч і не нове, на порядок вище за те, що нині на балансі закладу. Воно показує результати у 3D-зображенні. Один із рентгенів вже у строю та обстежує поранених, інший відремонтують та відправлять у зону АТО. Рентген-апарат Вінницькому військово-медичному центру подарували підприємці міста. Вони дізналися, що саме таке обладнання вкрай необхідне для проведення операцій пораненим бійцям АТО. Згуртувавшись, бізнесмени зібрали суму майже 50 тисяч доларів. Нам треба було зібрати одну суму. Ми пішли збиратися, зібрали в 2 рази більше. Насправді привезли 2 апарати. Тільки один вже працюючий, один ми ремонтуємо. За 2 неділі ми думаємо, що поставимо і другий апарат. На 3. От. Зараз збираємо гроші ще на УЗІ апарат переносний в зону АТО. До цього в центрі користувались старим рентгеном, який вже давно своє віджив. Подаровані рентген-апарати закупили в Німеччині. Вони хоч і не нові, але сучасні, кажуть самі медики. Чудо техніки показує уламки кісток та чужорідні тіла у 3D-зображенні. Від них менше опромінення та й обстеження пацієнтів проходить за лічені хвилини. На сьогоднішній день превалює травма множинні осколкові поранення, які потребують їхнього видалення цих осколків. Даний апарат дозволяє скоротити термін операції і покращити якість самого результату операції. Підприємці зізнаються, гроші на медичне обладнання передавали також українці, які живуть за кордоном. Та й самі меценати – не всі вихідці з України. Проте осторонь залишатись не можуть. Живу на Україні, значить, треба допомагати. Земля мене кормить, значить, треба допомагати. Оскільки ми тут живемо, ми не можемо залишатися байдужими до
до того, що коїться в цій країні. Медики військового центру зізнаються, для ефективної роботи їм вкрай необхідний апарат МРТ. З наявних двох один вже готують на списання, інший потребує дорогого ремонту. На цей час поранення, які до нас прибувають, ми вимушені машиною возити по клініках міста, просити допомогу цивільних колег. Інколи це декілька хворих на день. Для нас це обтяжливо, для хворих це вкрай незручно. Підприємці пообіцяли по можливості і далі допомагатимуть військово-медичному центру. Що ж до подарованих рентген-апаратів, то один з них невдовзі відправлять до мобільного госпіталю в зону АТО. Останній літній день добігає кінця. Завтра у школах міста пролунає перший дзвоник і учні повернуться за шкільні парти. Навчальний рік обіцяє бути важким. Через енергетичну кризу в країні можливе перенесення осінніх канікул. В залежності від погодних умов на більш холодну пору року. Не перемикайте, далі про життя поза війною. Економити сьогодні, щоб не змерзнути зимою. Біопаливо на піку популярності. Громада вулиці Іванова проти зміни її назви на честь Героя Небесної Сотні Максима Шимка. 30% газу маємо економити щомісяця, щоб перезимувати в теплі. Таке завдання поставив уряд України. Цього місяця норму виконано, але попереду опалювальний сезон. Щоб зберегти блакитне паливо, у місті планують прогрівати приміщення не до традиційних 18, а до 16 градусів. Втім, у мерії запевняють, лікарні, школи та садочки міста енергоощадливість не торкнеться. Основний тягар ляже на житловий комплекс. Те, що стосується дитячих закладів, медичних закладів, ми будемо створювати найкомфортніші умови. Те, що стосується норми, те, що стосується санепідемстанції, це все буде виконано згідно норми. А от у 25-й школі до важкої зими підготувались ґрунтовно. Тут замінили всі вікна на пластикові на 1,5 мільйона гривень. Все завдяки виграному гранту. Міжнародна організація ЮНЕП виділила гроші для енергозбереження. І тепер завдяки новим вікнам школа економитиме на опаленні. Ми плануємо, звичайно, на 50% зекономити, тому що вікна дуже якісні, з теплоенергозберігаючим покриттям, три скла, пластик п'ятикамерний, тому розраховуємо на економію суттєво. Альтернативу російському газу почали шукати і заощадливі вінничани. Не останню роль у цьому зіграло підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Очікується, що у опалювальний період лише тепло подорожчає в середньому на 30%. Тож енергозберігаючі технології нині у фаворі. Валентина Цвігун із сім'єю мешкає у новій квартирі 5 років. Не так давно утеплила її стіни ззовні, адже теплом та гарячою водою помешкання забезпечував двоконтурний котел. Щомісяця тільки за електроенергію родина платила по 70 гривень. З появою другої дитини витрати на комуналку теж зросли. Зараз гряде ще напряг з газом. Непонятно, як пройдеться зима. Ми подумали, порекомендували нам спеціалісти, що краще поставити сонячну панель для того, щоб трошки зекономити. Базовий комплект для сім'ї 3-4 чоловік, допустимо, сонячний колектор стоїть від 2000 доларів. Сонячні панелі, базовий комплект, десь так же, в тому ж порядку. Система, що працює на сонячній енергії, дозволяє забезпечити помешкання і теплом, і гарячою водою. Поряд із ними прихильники економії рекомендують використовувати і теплові насоси. Теплові насоси – це устройство, чим-то схоже на кондиціонер, тільки працюючи наоборот. Тобто воно забезпечує обогрів приміщення, а не охлаждення. Спеціалісти запевняють, без проблем енергозберігаючі прилади можуть працювати до 25 років. Особливого обслуговування теж не потребують, лише профілактики раз на рік. А от витрати окупаються вже за 4. Якщо ж ціни на газ та електроенергію продовжать зростати, то й швидше. Тепловий насос – це устройство, яке в 3 рази більш ефективне, ніж обикновений електричний котел або калорій. Заощаджувати на обігріві не проти і комунальники. Активними темпами завершують реконструкцію котельні у Тяжилові, заміну теплових мереж, встановлення сучасних теплових пунктів та будівництво котельні, що працюватиме на твердому паливі, тут фінансують в рамках швейцарського проекту. Раніше гаряча вода тут готувалася на котельні і подавалася по всьому району. Зараз буде тільки теплоносій подаватися по всьому району, а в кожному будинку буде стояти індивідуальний тепловий пункт,
який буде давати гарячу воду, тут же в будинку приготується і подасться. Тобто значно зменшаться витрати теплопостачальної організації на транспортування, зменшаться витрати по електроенергії, зменшаться втрати на теплових мережах. В минулому році переобладнали котельні по вулиці Карла Маркса. Це дозволило зекономити більше 100 тисяч кубів газу, кажуть фахівці. Вартість проекту – майже 200 мільйонів гривень. Три чверті з них – швейцарські. Решту вкладають міський бюджет та теплокомуненерго. В планах – реконструкція котельні по вулиці Парижської комуни Громова та в центральній частині міста. Альтернативній енергетиці в країнах Європи – зелений шлях. А от Україна в цьому питанні пасе задніх. І досі немає державних програм, які б підтримували підприємства, що готові відмовитися від газу. Та спеціалісти переконані, використання відновлювальної енергетики принесло б неабиякі бонуси економіці країни. 1 мільярд доларів на рік – стільки могла б зекономити Україна, якби імпортний газ замінила на власне біопаливо, підрахували експерти. На їхню думку, в державі достатньо ресурсів, аби бути енергетично незалежною. Але економіка країни орієнтована на споживання чужого. Якщо використовувався російський газ для населення, для житлово-комунального господарства, для бюджету, то держава його давала йому субвенції, дотації, пільги населенню на російський газ. А якщо той самий, ту саму гігакалорію тепла виробляли з українського палива, неважливо з якої, чи з вугілля, чи з біомаси, чи з органіки, держава нічого не дотувала. Альтернативне біопаливо по собівартості в 10 разів дешевше, однак не конкурентне без державної підтримки. Адже наразі масово не використовується. Та в нинішній ситуації все може змінитись. Є в нас агентство по енергоефективності, і на сьогодні воно має 500 мільйонів гривень з Євросоюзу і 500 мільйонів гривень йому виділяє уряд. І більшість цих грошей, переважно, думаю, процентів 80, буде направлено саме на відновлювальну енергетику. Сьогодні частка відновлювальної енергетики в Україні складає менше 1%, тоді як в європейських країнах вона сягає половини загальних обсягів. Чи міста запрошують в гості вінницьких медійників. Готові широкому загалу показати, як живуть. Підставою для такої гостинності стали заглядання за паркани, організовані Вінницькою Свободою. Проводяться якісь екскурсії під прапорами Свободи, Батьківщини. Я розумію ці мотиви. Міська влада відкрита. І що я, що заступники міського голови, готові запросити журналістів рейтингових, поважних видань до себе додому, до себе в кабінет і просто розповісти, як хто живе. Я пропоную, щоб, якщо ми вже такі всі чесні і прозорі, то щоб саме ці політичні сили почали з себе і показали, де вони живуть, які податки вони платять. Вулиця Іванова не змінюватиме назву. Проти виступають її мешканці. Кажуть, небайдужі до трагедії. Родини героя Небесної Сотні Максима Шемка готові навіть грошима скинутися на встановлення погруддя чи меморіальної дошки на честь героя. Але перейменування вулиці потягне за собою чималу паперову тяганину. Доведеться переоформлювати та змінювати документи. А це не на часі. Мешканці вулиці Іванова проти перейменування її на честь Максима Шемка, героя Небесної Сотні, який загинув 19 лютого на столичному Майдані. Під час громадських слухань, організованих для обговорення цієї теми, жодного голосу на бік зміни назви вулиці її жителі не дали. Ви от на цих зборах, ви почуваєте гейбу? Люди всі проти. Не проти герою, ми за. Ми низько йому вклоняємо. Як сказав мужчина, якби ми його могли підняти, ми б його на руках несли. Ну, будь ласка, не створюйте нам незручно. Люди переживають, процес зміни назви вулиці затягнеться, а їм доведеться змінити купи документів. А це час та гроші. Це паспорти, це раз. Наслідні документи і так далі, і так далі. Це все треба передіти. Це просто. Там чоловік, який дав пропозицію на цю вулицю, немножко не подумав за нас людей. Крім цього, люди переконані, що вулицю Іванова названо на честь військового льотчика, героя Великої Вітчизняної війни. Чому одного героя ми опускаємо, а второго піднімаємо?
Та за даними головного архітектора міста, герой Іванов Андрій Андрійович, про якого говорили вінничани, ніякого відношення до Вінницької вулиці не має. Згідно з архівної довідки, рішення виконкому Вінницької міської ради депутатів трудящих від 26 жовтня 1967 року вулицю названо в пам'ять Андрія Васильовича, партійного і державного діяча Української ССР, який проголосив радянську владу у 18-му році у Вінниці. Це документ. Попри факти, громада все одно відмовилася перейменовувати вулицю. До голосування також додали лист звернення до міської ради. Його підписали більше 200 жителів. Міська влада, міська рада обов'язково почує вашу точку зору. І рішення буде прийнято у відповідності до того рішення, яке буде прийнято сьогодні на громадських слуханнях. Аби вшанувати пам'ять героя, громада запропонувала декілька варіантів. Зокрема, назвати на честь Максима одну з нових вулиць чи встановити у сквері поряд із олієжиркомбінатом пам'ятну меморіальну дошку. Також люди іменем воїна світла пропонують назвати тролейбусну зупинку, що нині носить ім'я Андрія Іванова. За це проголосувало 42 з 46 присутніх на зборах. 4 тисячі малюків цьогоріч планують прийняти до дитячих садочків міста. Батьки вже розпочали збирати та подавати до ДНЗ необхідні документи. Та пристроїти свою малечу пощастило не всім. За попередньою інформацією, місць не вистачило майже 600 малюкам. Більше півтора року маленька Евеліна стоїть у черзі до дитсадочку. Її батько Олександр розповідає, електронну реєстрацію зробив, щойно дівчинці виповнилось 2. Розрахував все чітко, черга підійде за рік і дружина зможе вийти на роботу. Та в садочку сказали чекати. Сьогодні поза чергою приймають дітей-біженців. Ми цього року повинні вже були 100% влаштуватися, або нам якісь допоміжні дитячі садочок повинні були дати, але, на жаль, ми сьомі на черзі, поки що результату немає. Але ми живемо надією, що нам вдасться влаштувати нашу дитину в дитячий садочок. У департаменті освіти підтверджують, дошкільнятам, які мають статус біженців, місця надають позачергово. Так вирішили в міськраді. Та на загальну картину із чергою це аж ніяк не впливає. Ми зараховуємо 4 тисячі дітей, а кількість біженців 32, як я вам сказав. Це дуже маленька частинка в відсотковому відношенні відносно тих кількості дітей, яка йде в дошкільний навчальний заклад. При реєстрації працівники департаменту радять батькам співставляти, якими вони будуть у черзі і скільки дітей може прийняти садочок. Якщо ми зареєструвалися, наприклад, 47-ми, а беруть тільки 40 дітей, відповідним чином ми попасти в нього не зможемо. А якщо, наприклад, ми дивимося інший садочок, що в нього, наприклад, беруть 40 дітей і там всього 35 дітей зареєстровано, значить потрібно реєструватися в той садочок, в якому є можливість зарахування на той рік, на який ми з вами розраховуємо. За попередніми даними, цьогоріч черга до садочків складе близько 600 дітей. Зменшити цю цифру зможе відкриття 3 нових груп та ДНЗ на вулиці Малиновського. Зараз там проводять капремонт, що має завершитись до кінця року. Враховуючи важку ситуацію в країні, День міста вінничани 6 вересня не святкуватимуть. Таке рішення прийняв ВО міського голови Сергій Моргунов. Свято буде, але після того, як в країні настане мир. Тож я бажаю усім вам миру та спокою. Бережіть один одного і до зустрічі!